Друга неділя травня – день, присвячений усім тим, хто кожну хвилину свого життя приділяє дітям, хто переживає, любить, оберігає. До Дня матері учні Мукачівської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 16 спільно із вчителями підготували святковий концерт для найдорожчих людей у своєму житті. Свято ми організували загальношкільне. Учасників було багато. Приймали участь і 6-й клас, і 3-й клас, і 2-й клас. Працювали ми довго. Не одна я працювала педагогічно. Організатор, працював муз-керівник. Ми працювали місяці 2. Такий день діти неабияк хотіли здивувати своїми талантами та вміннями. Піснями дітлахи розчулили своїх рідних. Ти мене вибачиш, став дорослим, і вже минуло 43-та осінь, як я побачив перший раз свій дім. Можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидимо. Не менш цікавими були танцювальні номери. Дивували також грою на музичних інструментах. Вчителі пишаються своїми вихованцями, кажуть, для виступу перед мамами вони готувались сумлінно. Ми бджілками, бджілками, папуасами. Чи довго ви вчили ці танці? Ні, тільки 2 місяці. Дітки у нас хороші, талановиті, працьовиті. Працювати хотіли, з ними було легко знайти спільну мову. Мама – найдорожча людина в житті кожного. І в такий день малеча висловлює щирі привітання та говорить про безмежну любов. Я дуже свою маму люблю і хочу, щоб вона завжди усміхалась і допомагала мені, якщо мені в чомусь тяжко. Я люблю свою маму, тому що вона дуже гарна. Я їй бажаю здоров'я, щастя, щоб вона все нас любила. Я хочу, щоб мама у нас назавжди залишилася, щоб у всіх була мама, і то навіть в дитячих будинках, щоб вони собі знайшли маму.